Перевіряємо засів, як прийняли маточки з прошлого островного бльота B76 на трутнях КБ-306. От, знімав, і вона убіжала. Блін, ну попробуй. Отак, от, да? Значить, от ми переглядаємо сімейку, а маточка прятатися почала від нас. Почала прятатися потихонечку. Да, от вона. Ось ця маточка. Прийняли наш B76. Отличний засів. От вона. Номер 7. Як її так зробити? Оба, оба. О, номер 7 маточка. Оп, убежала. Засівчик. Отлично почала вона. Рамочку вже засіла, даже більше. Значить, такі от маточки островного бльота підсаджуємо. Такі сімейки, 10 рамочники. Сім'ї донори, можна сказати, чи як. На воспіталки хорошо пускати. Или продати пчелосім'ю, пакет. Отлично. Де наша маточка? Блін. Ой, ёлки. От вона. Все, ходить, ставим на место аккуратненько. Да, пока не взлетіло. Засеяно все везде. Так, прийняли цю маточку. Я їх багато підсаджував. Ну, не багато, ну, относительно, декілька штук. З першого, там, з другого обльотів. Приймають, засіває. Між прочим, ця Бакфаст посаджена, цей B76 посаджений на українську степову. Значить, це степова, яка обльотана там на островах, чи, по-моєму, чи Жорнівські острова, чи як. Мені досталися, в місті, я купив прям ці пчелосім'ї, там була ця степова, і ще є ці островна маточка одненька. Я її оставив, островну. А цих міняю, бачите, приймають Бакфаст степова. Ну, не всі, тут 90%. До речі, ця матка тут другий раз підсаджується. Першу вони не прийняли, тому що я пропустив ніплодку тихої зміни. Так що будуть такі комбінації і ці матки контрольованого спарювання на весну, на 15 травня. Кого зацікавить, телефонуйте. Ну, а ми йдемо далі. Переглядаємо сім'ї, готуємо до зими. Попідсаджували островних маточок трохи. І скарніки є трохи, бакфаста. Будуть зимувати. Так що, хто не встиг придбати, можливо, ще весною телефонуйте. Знайти нас можна в інтернеті, погугліть матковод АМГ, наш сайт pasika.in.ua, телефон 067-88-322-30, вайбер, телеграм також. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте лайк, кому сподобалось. Дякую.